Це центр надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради. Після реєстрації, для якої потрібно посвідчення внутрішньо переміщеної особи, переселенці можуть обрати собі необхідні речі. Тут у нас знаходиться жіночий одяг, підлітковий. Там у нас знаходиться трошечки чоловічого і текстиль, коли він є. Там всякі там кофти. Тут у нас дитячий відділ. Катерина з доньками приїхала до Хмельницького з Донеччини. До центру прийшла, щоб знайти півторарічній доньці Алісі колготки, а собі – хустку для церкви. Ми вже другий раз приходимо, дитинці видають такі смаколики різні. Можна одяг, на діток дуже багато одягу, а на дорослих треба вибирати, дивитися. Регіна та її шестирічна донька Зарина приїхали з Попасної. У центрі надання гуманітарної допомоги дівчинка обрала собі м'яку іграшку. Ми потребуємо одягу, речей, постійної білизни, ковдри. Казали, що тут люди знаходять все, що їм потрібно. Центр надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради працює 3 місяці. Відвідувачів тут зараз приблизно стільки ж, скільки й у перший місяць роботи, каже координаторка Центру надання гуманітарної допомоги Хмельницької обласної ради Анна. Менше 300, там до 500 людей не буває. Буває більше, 700, 800. Буває день, що трошечки менше, а буває день, що навпаки, знову більше приходить. За словами координаторки, центр працює 3 рази на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 15.30. Тут завжди є потреба в текстилі, ковдрах, подушках. На жаль, вже дуже мало посилок заходу. Хотілося б, звичайно, щоб більше було, щоб ми запропонували людям більш насичений асортимент. Дуже просимо місцевих жителів, вони приносять, а це дуже мало. Просять якісь речі для дітей до школи, просять портфелі, якісь сумки, взуття. У центрі видачі одягу Хмельницької міської ради, що працює у приміщенні виставкової зали художньої школи 7 березня, є постійна потреба у постільній білизні, матрасах, дорослому взутті, дитячих візочках, розповідає адміністраторка центру Жанна Дроздова. За її словами, дитячого та підліткового одягу не потрібно, його є достатньо. Спершу було дуже багато закордонного одягу. Наші місцеві приносили посуд, приносили одяг теж. Зараз це все пішло вже зменшено. Речі у центрі можуть брати як переселенці, так і малозабезпечені багатодітні хмельничани, розповідає реєстраторка центру Любов Монтач. Посуду немає. Тарілки, чашки, кастрюлі, таке. Поки батьки вибирають одяг, діти приходять, вибирають собі іграшки, їх поки що недостатньо. Потік відвідувачів центру зменшився в порівнянні з березнем-квітнем, коли було більше 1000 людей за день, розповідає Жанна Дроздова. Менше, набагато менше, і 200, і 300, і до 100. І такі дні бувають. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.